у Івано-Франківську приз Європи в руках ще одного українського міста. У рамках проведення щорічної асамблеї міст, нагороджених призом Європи, у Івано-Франківську відбувається спільна сесія представників міст-лауреатів призу Європи та молодіжний форум. Засідання і форум проходять у форматі конференції на заздалегідь погоджену тематику та проблематику, яка становить спільний інтерес усіх учасників. Цьогоріч вона про енергоефективність з точки зору сталого розвитку. Особливість цього заходу, на відміну від інших, це те, що відбувається в карантинних умовах, і тому ту кількість делегацій, представників ми не змогли прийняти. Тут є тільки керівництво асамблеї, всі решта учасників будуть в онлайн-режимі. Але така велика подія, ми приймаємо, і це велика для нас честь сьогодні приймати цю подію, яка відбувається в Івано-Франківську. Високу нагороду «Приз Європи» місто може отримати лише один раз. Кожне місто-призер має копію нагороди, позаду якої вказані міста, які вже її отримували. Цьогоріч до призерів Харкова та Івано-Франківська доєднався Хмельницький. Його міський очільник Олександр Семчишин розповідає, що місто цілеспрямовано боролося за «Приз Європи», починаючи з 2015 року. Для нас було важливо виграти всі ті відзнаки, які, власне, має Рада Європи. Це диплом Європи, це дошка честі, це прапор честі, і це вже приз Європи як найвище відзнання. До речі, багато європейських міст хочуть отримати цю нагороду для того, щоб показати, що вони є ближче до Європи і наслідують європейські традиції. Подобні було з Ченстаховом. Схоже було з містом Ченстахова. Ми увійшли до цієї нагороди ще до того, як Польща увійшла до Європейського Союзу. Івано-Франківськ лауреатом найвищої європейської нагороди став ще у 2018-му, а 8 роками раніше її отримав Харків. Цьогорічний приз Європи за найактивніше просування європейських ідеалів Парламентська асамблея Ради Європи присудила українському місту Хмельницький.